Половині поля Педріньо класно завантажує на Зубкова. Удар 1-0. 21 хвилина. Олександр Зубков знову відкриває рахунок. Саме він футболіст, який може багато разів помилитися там при розвитку атаки і ще щось, але при цьому в нього будуть хороші цифри. Він дуже працездатний. Яка ж помилка зараз від поляків. Бондаренко ставить корпус. Потрібно пробувати 2-0. 2-0 стає рахунок знову на перехопленні. Чужій останній третині гірники відзначаються. 42 хвилина. І це 2-0. Артем Бондаренко відзначається. Ще 20 робити у другому матчі 17-річному юнакові. Вдасться! 3-0 стає результат на 55-й хвилині. Шахтар. Тепер, тому тут боснійців та хорватів однаково багато. Швед зміщується в центр Мар'ян. Прокидає двох. Зараз удар буде. Рикошет і 1-1. 25-та хвилина поєдинку. Віктор Цуканов забиває третій м'яч на цих зборах для себе. Що ж, буквально хвилина знадобилась Шахтареві на те, щоб сьогодні відігратися. І хто це робить? Це робить Віктор Цуканов. Віктор Цуканов у дорослий футбол нинішньому. Коучу гірників Маріно Пушкач. Ну, але зараз не про це, зараз Мар'ян Швед забиває. Забиває Мар'ян Швед, ну сьогодні космічний футбол ми з вами бачимо. Тут дійсно Шахтареві з голу. Гіналдо розбігається, пробиває Гіналдо м'яч у сітці 1-0. На 25-й хвилині Гіналдо відкриває рахунок у цьому протистоянні Гамбурга. Пробиває Гучолишвілі, м'яч ці ворі, 2-1. 2-1, Шахтар 2 голи забиває з пенальті. Ну і є Гучолишвілі, або скоро можна буде привітати, або вже можна привітати із поміням в родині. Молодець. Дуже холоднокровно обидва пенальті реалізували. І Гіналдо, і Гучолишвілі. Непогана комбінація. Хороший пас, і Гіналдо ефектно грає. Гіналдо! 3-1! Блискучий зіграв Гіналдо! Як справжній бразилець. Понад штутового. Удар! І Радіцький ще продовжує через пас. Міроши! Який гол! Неймовірний гол. Так і вдалося йому дотиснути.